сьогоднішній випуск «Бек-шоу» буде по-справжньому блискучим. Как вам не стыдно пугать слабую женщину? Тетя Роза, счета пустунка, бачу. Я тебя поцелую. Потом, если захочешь. А может, просто зараз? О, почалося! Так, всім привіт. Я просто був у мами, в Умані, на вихідних. Так. І я зараз ідеально виглядаю, за словами своєї бабусі. Тетя Роза, вас сьогодні так несподівано і дуже пристрасно обіймав Андрій Данилко. Які були відчуття? Щось тепле, щось таке приємне і таке, знаєте, як електрика по всьому тілу пішла. Я думаю, що наступного разу я хочу цього від Олега Винника. Це вже 9-й випуск шоу «Маска». І ви, Володимире, відкриваєтесь постійно по-новому. Чому довелось навчитися спеціально для цього шоу? Ну, окрім фантастичного сальто назад, звичайно. Ой, так, довелося навчитися витримці, тому що це дуже складний пластичний грим, його випікають, його спочатку накладають і знімають мірки, це десь 2-3 години. Після цього його накладають, це десь 3-4 години, тобто загалом 6-7 годин. Ось це все на мені. Більше того, якщо у нас знімальний процес займає 8-9 годин, уявіть, наскільки мені зараз спекотно, тому що на мені ще бодік, який із підкладкою, ось, який трошки мені тисне. Ну і тетю Розу, я бачив, як ви розкішно танцювали сьогодні танго. Покажіть мені кілька рухів. Давай. Я дама. Я дама. Ні. Так, міцніше візьми мене. Там. Та там. І головою. Там. Там. Давай ще раз. І. Там. І то спочатку, давайте гарно. Діма Комаров, це ти? Давай ще раз. Я не думав, що мене так швидко розгадають. Ага. Це було просто фантастично, тому що вже кілька ефірів поспіль ми дивилися на вас, як ми думали, під маскою сонця. Хто тепер там? Ви зробили просто нереально складне завдання для всіх детективів і всіх присутніх, хто бачить це шоу. Які ваші враження? Діліться. Ви знаєте, по-перше, я можу сказати, що це найяскравіше, найепатажніше, найпрекрасніше шоу, в якому я колись брала участь. По-друге, це складно, це важко. В якийсь момент я втратила відчуття реальності, я не знала, де закінчується сцена. І я думала, що я просто звалюся в публіку. Я не знаю, як інші люди в цих костюмах працюють. Мені так сподобалося, я просто в шаленому захваті від цього. Це найкраще, що зі мною ставалося. Повірте, такі самі емоції у кожного, хто побачив ваш виступ. Ви подивіться, які прекрасні костюми. Дівчата, які це роблять, це просто феї. Мій костюм ворона, от він трошки падає, тому що ворон стомився після такого важкого номеру. Він танцював, він співав. Я тепер знаю, коли в артистів зараз не буде концертів, я вдягну цей костюм ворона і піду працювати аніматором. Так що на хліб собі зможу заробити. Ви фантастично заспівали. Нікому не вдалося відгадати, хто ж там. Ви брали участь у виборі пісні? Брала участь, звичайно, я у виборі пісні і творча команда каналу. І, в принципі, це був дуже цікавий для мене досвід заспівати таким голосом. Юра, прощай, Юра, прості. Дуже... Я навіть себе не впізнала. Я себе слухала в запису і думала, я так низько заспівала, це не я. Це було дуже круто. Андрій Михайловичу, ви сьогодні так наобіймалися, обіймали циклопа, тетю Розу, так. Олю Полякову. Можливо, здійснити і мою мрію. Обіймете мене? Скажи, з ким було краще давай, всім. Давай. Ви говорили, що шоу «Маска» не дає вам спокійно спати. Ви постійно думаєте про наших героїв, намагаєтеся розгадати, хто ж ховається під маскою. Чесно скажу, я думав, чуть-чуть подлічив сон.
И тут согласился на эту маску. Да. Естественно, конечно, 70% которых мне казалось, что я угадал, именно на сегодняшнем эфире с этим циклопом, у меня все смешалось в голове. Особенно, когда в качестве гостя был ворон, который... Как оказалось, Злата Огнчик. Яка з наших масок, на вашу думку, могла би перемогти на Євробаченні? Нікакая. Ніяк. Нет. Я, ти знаєш, я участвував в Швеції, була така штучка. Ми приїхали, знімались під зйомка каким-то сюжетом. І от були група Лорді. Пам'ятаєте, да? Группа Лорди, эти же сумасшедшие костюмы, его одевают в холле гостиницы. В результате они не влезли ни в одну машину, и они в этот ролик не попали. Поэтому с костюмами туда ехать не надо. Ви співаєте таку сучасну музику, у вас неординарні постановки гурту, і тут абсолютно національний такий символ – український буряк. Ви так самі обирали цей образ? Було кілька варіантів. Так. Чесно кажучи, перший я навіть не пам'ятаю. Це був якийсь фешн, типу як ви зараз виглядаєте. Дуже гарний. Дуже дякую. І був буряк, який був сповнений, як ми побачили з постановок, його можна смажити, варити і що тільки з ним наробили. І мені здався цей персонаж надзвичайно різноманітним та кайфовим. Я дуже сподіваюся, що він полюбиться глядачам. Кого будете підтримувати тепер? Такий, коротше, топовий рівень секретності. Ми взагалі не розуміємо, я не знаю, хто ви. Ви тільки що знали, хто я. Так. Ми не знаємо, хто із артистів хто. Здається, вам в очі дивлюсь, а може подивіться, і ні. Подивіться, дуже да. Все видно. Я буду спостерігати, я хочу, щоб це було дуже круте шоу, а воно таким і є. Хочу відгадувати. Хочу просто відгадувати, хто є хто. У мене вже є декілька на приміті артистів, і мені дуже цікаво, справді ці мої гадання, які я робив в гримерці чи ні.